Я хочу скромновать гибное явление про украинцев, как и я також припевнений, что украинцы имеют про себя, и сказать, что украинцы посмехаются как часто, как и британцы. Ну, майже. Я просто вивальний, коли я приехав в Україну вперше і побачив одразу, як часто люди посміхаються. При зустрічі, коли розмовляються і просто за вічливості. Дуже схожі на британців. Однак, серед чоловіків все ще є виняток. Багато чоловіків все ще вважає, що посміхатися, особливо на фотографіях, це слабко або просто не по-чоловічому. Однак, це пострадянська менталість серед чоловіків. Стоїзм, називається. Це не обов'язково посміхатися, показуючи все зуби. Це дуже по-американськи. І навіть я не мислю. Так. Але треба показати просто трохи емоцій на обличчі. Скажи чому? Пам'ятаю, коли моя мама побачила фото мого тодішнього рівника, і вона сказала, чому він виглядає, як ніби він хоче мене вбити. Вона жартувала, але вона мала рацію. Так і є. Посмішка більш не є ознакою слабкості, а ознакою відкритості. І молоде покоління починає все розуміти. Напишіть у коментарях, чи ви згодні зі мною, і чи ви думаєте, що Україна – це щаслива нація, яка дуже часто посміхається. Слава Україні!